круто. Я, например, день рождения 3 дня отмечала, будем поминать. Я взяла. Я вчера, я не буду. Валя придет или не надо, чтобы кто-то телефон. Она лежит так, да, ну, короче, лежит под одеялом. Мене волнує далі щось. Що з Толіком? Толік є, Толік. Ніхто не, і Валя переживає. Говорить, то він кожний півчаса в вайбер заходить, а то його кілька днів. Просто чисто по-чоловічески. Я за нього переживаю. Мені просто цікаво. А Саша, от цей чоловік, який друг є, сідой. А, та він же далеко живе.